Так, я сподіваюся, що мене зараз видно. Добрий день. Субота, 12-та, чи то ранку, чи то дня. Ми з вами зібрались ось на таку зустріч. Зустріч, де реальні особистості збираються, щоб поговорити про цифрові. І одразу давайте ми зробимо ось що з вами. У нас є невеличка анкетка. Давайте для тих, хто приєднався, два анонімних питання, щоб ми розуміли, як ми працюємо, з чого нам починати. Ми зараз подивимось, хто зібрався на зустріч. Ну і, звичайно, будемо говорити про те, як змінився світ, як змінились ми, і чи завжди ми ставимо собі ті запитання, які потрібні в сучасному цифровому світі. Орієнтовно, скажімо так, ну, я не впевнена, що тут взагалі є теоретичний матеріал. Це скоріше інтерактивний урок, кейсовий урок, урок взаємодії. Саме на такі уроки ми перейшли за ці 3 роки, які створили умови, ну, такого достатньо незвичного формату навчання. Тому я всіх вітаю. Будь ласка, запитання в чат, якщо можна, я буду відповідати, періодично робити стоп і відповідати на них. Орієнтовний час, давайте так, мінімально це у нас 35 хвилин, все далі буде залежати від кількості запитань і, ну, що називається, цей заклад працює до останнього клієнта. Отже, вітаю всіх на нашій зустрічі, вона не буде довгою, і сьогодні ми будемо з вами говорити про безпеку цифрової особистості, але скоріше почнемо з визначення і з тих інших запитань, які навколо з цього цифрового світу вже зараз створюються. І ось тут дуже хороша цитата професора, якому в 2009 році один з студентів написав на нього скаргу. Скаргу за те, що він використовує у себе на лекціях соціальні мережі. Це був Твіттер. І студент, в нього навіть були ті, хто його підтримував, написав таке звернення за те, що професор не має так робити, що це знищує науковість, що це знищує академічність навчання. І пройшло, як ви бачите, не так багато часу, і питання постали абсолютно інші. А починалось все саме з того, чи взагалі це можна використовувати. Для тих, хто до нас щойно приєднався, давайте подумаємо, хто зараз знаходиться за екранами. Мене трошки видно, вас майже ні, є красиві аватарки, є нікнейми. Можливо, хтось захоче вимкнути відео, можливо, я його вимкну, а я так зроблю, бо мені так зручніше читати чат. І ось тут ми зустрілися в одній такому, на одному перехресті – реальні люди і віртуальні. Тому всіх, хто до нас приєднався і ще не заповнив маленьку анкетку на 2 запитання, абсолютно анонімно, заповніть її, будь ласка, ми робимо невеличку зупиночку на цю практику. Ну і, звичайно, мені б хотілося б показати вам зараз. Так, будь ласочка, заповнюйте анкетку, хто може це зробити. Так, і ми спробуємо зараз подивитись, що ж. Так, до нас ще приєднуються учасники, тому я ще раз відправляю анкету в чат. У нас уже є 12 відповідей, і давайте подивимось, хто ж сьогодні зібрався на нашу зустріч. Так, я бачу, ще приєднується, я буду періодично відправляти цю саму анкету. Хто ще не заповнив, заповніть її, будь ласка. І ось тут ми бачимо нашу з вами аудиторію. У нас є учні, вітаємо вас, у нас є більшість вчителів, у нас є гості, що завжди приємно. І дивіться, у нас всі вже визначились, хто вони на цій зустрічі. А що ми тут будемо робити? Тут у нас ситуація трошки відрізняється. Давайте подивимось, з чого ми починаємо. У нас є
36 майже відсотків людей, які готові виконувати завдання. Я дуже на вас маю великі сподівання і великі надії. Треба час, щоб визначитись. Прекрасні люди, бо невідомо, куди зайшли, невідомо, що будемо робити. Треба бути обережним в цьому інтернеті. Можу спілкуватись, так, мені не складно увімкнути мікрофон або написати щось в чат. І, звичайно, приходять люди трошки про це послухати. А тепер у нас тут є більшість і учителів, і учнів, і людей, пов'язаних з освітою. А тепер подумайте, будь ласка, якщо ми починаємо з вами урок, то чи не таку саму картину ми маємо? І це я хочу сказати в найкращому випадку, тому що сюди вже прийшли мотивовані люди, ви вже прийшли не за розкладом, ви вже прийшли не за якимись там зобов'язаннями, прийшли тому що мали на це бажання. А тепер давайте подумаємо, що ми маємо насправді. Так, картинка інша. І саме про це ми будемо сьогодні і говорити, як перебудувати уроки, які б уроки були цікавими. І чомусь завжди говоримо цікавими учням. Та ні. Цікавими вчителю, цікавий тому, хто їх зробив. Коли вчитель захоплений, то знайдуться ті, хто перейде з одних відсотків, з відсотків просто послухати, до відсотків зробити це завдання. Ну що ж, знову ж таки, для тих, хто приєднується, я періодично буду цю анкетку відправляти в чат. А в наших презентаціях, презентацію я скину кожному, якщо вам це потрібно. Нас їх багато, насправді. Сьогодні лише перша частинка. Я хотіла зробити великий тренінг, а потім зрозуміла, що це буде, знаєте, така штука, де ми все змішали і не встигнемо вибрати. Тому сьогодні лише початок. Початок про що ж таке цифрова особистість в цифровому світі. І у мене до вас буде запитання. Я нагадую, що у нас там великий відсоток людей, які готові працювати. Можна мікрофоном краще написати в чат. А коли почалась цифрова ера? Скільки років ми живемо вже в двох просторах? Вже діти, сучасні учні, вони народилися в двох просторах? Можливо, з нас, ті, хто старші, жили в такі часи, коли був лише реальний світ. Але точно ніколи вже не буде повернення до одного з них. Будь ласка, ваша версія, напишіть в чат без гугла, без чата GPT. Скільки років існує цифровий світ? Можна приблизно? Ого, ну це оптимісти. Мені здається, як тільки пишуть 200, то це точно учні. Бо для них всі люди, які старші 25 років, вони старі за визначенням. Так, супер, дуже хороше запитання. І відповідь на це запитання ми робимо в себе на навчанні таким чином. Я кажу, супер, а тепер давайте погуглимо. А тепер давайте подивимось, коли офіційно у нас почалась цифрова ера. Я вам даю одну підказку, це трошки більше, ніж 50 років. Другу підказку – це подія, яка сталася 1 січня. І третю підказку – це був випуск однієї з операційних систем. У вас є три підказки, і ви можете далі за ними планувати своє дослідження. А ми з вами переходимо до цифрової особистості. Ми познайомились з реальними особистостями. Ми ще повернемось до нашої анкетки. А тепер давайте поговоримо про те, що кожного дня, я думаю, що кожного дня ми заходимо в цифровий світ. Можливо, ми навіть не відключаємось від нього. І це буде друге наступне запитання, вже можна над ним подумати. А скільки часу у відсотках ми проводимо в інтернеті, ми проводимо в цифровому світі? І на це запитання також є дуже цікаві відповіді. Давайте порахуємо. Давайте з 24 годин віднімемо час на сон. І інший час, який залишається, ми не можемо відняти час на їжу, тому що у нас багато хто з смартфонами сидить за обідом і за сніданком. Давайте, якщо ми віднімемо час на сон, то скільки відсотків ми проводимо в реальному
а скільки в цифровому. Ну, наприклад, 50 на 50, 30 на 70. Будь ласка, напишіть цю цифру, а нам дуже цікаво читати 17 годин в інтернеті. Дивіться, спочатку давайте реальний світ, так, або давайте просто скільки годин в інтернеті. Да, давайте так, якщо в нас вже є відповіді, 30 на 70. Віртуальний поруч. Це дуже круто, тому що і так може бути, що називається 3 години, 7 віртуально, і це дуже цікаво. Цікаво це ще і тому, що в залежності від того, скільки часу ми проводимо в реальному світі і скільки в цифровому, ми розвиваємо різні навички. І тут страшно сказати це слово, але дуже часто це абсолютно різні навички. В цифровому світі ми по-іншому знаходимо інформацію. В цифровому світі ми знаходимо її і по швидкості, і по об'єму, і по різноманітності, набагато іншим шляхом. І це виховує в нас, точніше, виокремлює в нас певні можливості. Ми здобуваємо тут певні навички, і вони відрізняються. Тому, коли зараз зустрічаються люди, я більше з реального світу, і людина, та я взагалі майже в цифрі, тут трошки залишилось часу на їжу, там, і не знаю, сходити, можливо, в супермаркет, але я доставочкою користуюсь, то у мене на це виходить не так багато часу. І це, розумієте, ми дуже-дуже різні. Ми зараз ще більш різні, ніж були 40 років, 30 років, 20 років тому і навіть 10 років. Давайте перейдемо на котиків. У нас давно не було котиків. Без котиків навчання, на мій погляд, неможливо. І це буде, звичайно, про те, як ми будуємо свою цифрову особистість. І почнемо з того, цікаві коментарі, зараз до них дійдемо. І тут дуже цікаво, що чи справжні дійсно інтернет-котики. Я думаю, що тут відповідь буде одна, але подумати над цим і поговорити про це завжди, завжди цікаво. І коли ми говоримо з учнями, коли ми говоримо з людьми, які більше в цифровому просторі, і задаємо це запитання, що ми можемо поставити на місце знаків оклику? І я думаю, що більшість з нас поставить не дорівнює. Але завжди є хтось, хто каже, а я такий самий в цифровому світі, а я не змінююсь, я повністю себе показую таким, який є. Тому тут буде дуже цікаве запитання, чи з власного досвіду зустрічались вам люди, дивіться, як зараз приходиться вже ставити запитання, не які різні в реальності і віртуальності, а чи зустрічали ви людей, які однакові в реальності і віртуальності. Будь ласка, плюсик в чат, якщо так, мінус, якщо ні. А ми з вами рахуємо плюсики і мінусики. І це дуже цікаво зараз, тому що ми бачимо різні світи. Люди, які живуть в світі плюс, і люди живуть, які в світі мінус. Люди, які впевнені в тому, що можуть існувати люди, які відтворюють себе стовідсотково. В них є приватність. Ми не особливо говоримо про те, що, але вони такі самі. Вони такі самі щирі, чи такі самі добрі, вони такі самі злі, або там, не знаю, активні, діяльнісні. І ось тут це запитання, на яке, якщо і є відповідь, то це відповідь для дебатів, для дискусій. Отут я, Оля, можемо сказати одразу, хороше питання для дебатів, як на мій погляд. І тут можна проводити ще дуже-дуже багато часу. А у нас з вами зараз буде, ми ж працюємо, да? Можливо, хтось, хто прийшов послухати, вже переходить трошки на бік попрацювати, а я одразу кидаю анкету. Хто до нас приєднався пізніше, там два питання анонімних, будь ласочка, щоб ми цю картинку нашу добудували до кінця заняття. Отже,
Коли зустрічаються реальні люди, ми питаємо, як справи. Причому в різних країнах на це питання відповідають по-різному. В Україні, до речі, розповідають, як справи. Це одна з тих країн, яка має це питання не просто таке, знаєте, як просто правила хорошого тону спілкування. Є країни, які мають чіткі відповіді, у нас можна отримати реально. Але все ж таки, ми можемо знайомитись, ми можемо спитати, ти звідки, де ти навчаєшся, де ти працюєш, ким ти працюєш, також непогане питання. А тепер давайте уявимо, що зустрілись дві цифрові особистості. І нам би хотілося б дізнатись більше про саме цифрову особистість. І тут достатньо складне запитання. А яке б запитання ви, ваша цифрова особистість, поставила іншій цифровій особистості? Я пропоную тут зупинитись і послідкувати за чатом, тому що це дуже непросте запитання. Як нам дізнатись більше про цифрову особистість, що нас може цікавити, хвилювати? А вони зустрілися, у нас же ще не всі технології є, чекайте, ще голограми попереду. Вони зустрілись десь в інтернеті. А хороше питання, що таке цифрова особистість? Ви можете її задати. Може бути просто спілкування. Так, про цифрову особистість. Це наше відображення в цифровому світі. В інтернеті це наші навички. Зараз ми про це будемо говорити більш детально. У нас наступний слайд ще є. Соцмережі також не останній винахід технологій. Скоро з'являться щось нове, щось більш цікаве і, можливо, щось, що більше буде схоже на реальність. Да. Якщо є запитання, так. У нас є запитання. Так. Як справи? Цікаве питання. Я дуже хочу, щоб зараз ви ось ці подивитись на профіль і взагалі не запитувати, а уточнити. А якщо я не довіряю профілю? Подивіться, які у нас є запитання. Так. О, дуже хороші думки. Дуже вам дякую. Ви подивіться, будь ласка, які у нас є відповіді. Ми ще, можливо, хвилиночку почекаємо. Чому профіль закритий? Хороше. От я б, до речі, також запитала. Мабуть, це те, що мене взагалі цікавить. Чому закритий профіль? Що відбувається з людьми, які не працюють в службі безпеки? Так, дуже хороша відповідь про цифрову особу. Ти де? Просто прекрасне запитання. А тепер я, знаєте, що пропоную? Я пропоную, щоб ці запитання ви задали чату GPT. Я зараз покажу, що він відповів, але мені здається, ось ці запитання вони набагато краще, ніж те, що чат GPT відповів на ось таке запитання. Давайте на хвилиночку затримаємось і подивимось, що ж відповів чат GPT на ось це питання, яке ви бачите ліворуч. Яке питання задають при зустрічі цифрові особистості? Бачите, так? І ось тут можна навіть по відповідям чата GPT зорієнтуватись про відмінність реальної особистості і цифрової. Ви бачите, що цифрова особистість, як виявляється, можливо, ми можемо не довіряти чату GPT, а можемо і довіряти, а можливо, це наша з вами думка, а можливо, у нас інша. Чим цікавий ось цей цифровий світ? Тим, що він не просто припускає те, що можуть бути різні люди і різні думки, він на цьому побудований. Цифрова особистість орієнтована на діяльність. Подивіться на це уважно. Подивіться, які питання. А ще б я б дуже хотіла, от я сьогодні, це я сьогодні зранку в нього спитала,
А потім, ну, витратила, мабуть, хвилин 20, що дивилась на ці запитання, думаю, стоп, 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 а як я про себе на це, за це відповім? І тут для себе знайшла три дуже-дуже цікавих запитання. Можливо, ви також їх знаєте. Можливо, вам також буде цікаво на них відповісти для себе. Відповісти ось в цьому цифровому світі, який, ой, мені здається, ми ще навіть не уявляємо, що він змінив. Я думаю, що ви на хід автомобіля, телефона з винаходом штучного, точніше, з практичним реалізацією штучного інтелекту, поки можна порівнювати, але скоро, я думаю, що штучний інтелект буде трошки перший, має бути певну першість. Отже, про цифрову особистість. Наше відображення в цифровому світі, наші характеристики, які ми маємо, як ми переходимо тепер з реальності у цифрову площину. І давайте подумаємо про те, а які ж маркери цифрової особистості, з чого ми починаємо? Наш аватар, наш нікнейм, чи ми беремо реальні імена чи ні. Знаєте, як говорять діти, коли ми їх спитали, а що ви можете дізнатись по нікнейму? Вони кажуть, якщо людина там написала своє справжнє ім'я і прізвище, то їй більше, ніж 40 років. І такі, о-о, і це цікаво. І я кажу, аж чекайте, можливо, це її професійна робота вимагає. Ну і ось так приблизно вже мислять діти в цифровому світі. Нікнейм, аватар, наші пости, наші лайки, наші дизлайки – все наш цифровий слід, це все наші характеристики. Ну і давайте поговоримо трошки ближче, ближче, трошки ближче до безпеки цифрової особистості. І запитання, яке ви зараз бачите, це буде запитання, а де живе цифрова особистість? Так, в неї є своя адреса, є нікнейм, є аватар, навіть якщо там стоїть заставочка така стандартна, є місце проживання. Давайте подивимось уважно на ці 8 пунктів, і ви для себе, не обов'язково це писати в чат, зараз після цього буде перевірочка, виберіть, будь ласка, ті пункти, те, що ми можемо дізнатись по нашій IP-адресі. Давайте подивимось на це. І для себе такий невеличкий тестик, перевіримо, чи ми точно знаємо, що можна дізнатись за IP-адресою, а що нам недоступно. Ну, я можу так дати невеличку підказку, у нас тут не всі інформатики і не всі, можливо, мають знати, але насправді все, що стосується цифрового світу, це вже не про вчителів інформатики, це вже про кожного з нас. Так, і давайте це перевіримо. Як це перевіряти? Ну, звичайно, ми не будемо це перевіряти на загал. Є дуже багато ресурсів, де ми можемо це перевірити. Я сподіваюся, це я довго говорю, щоб ви завдання виконали. Давайте перевіримо. Да, писати не будемо, але ось ми можемо подивитись, що про нас можна дізнатись, а що ми не можемо дізнатись по IP-адреси. Таких сайтів дуже багато. Ось один, бачите, з них, якщо вам цікаво, ви можете тут перевіряти, ви можете рекомендувати сайт перевірений. Ну, знову ж таки, нікому не довіряємо, все перевіряємо. Але ось такі ресурси є, і ресурси дозволяють задати свою IP-адресу і подивитись, що ж про нас, як про цифрових особистостей можна знайти в інтернеті. Тепер трошки ближче до безпеки. Безпека починається з паролів. Дивіться, є три паролі, неприховані. Ми не знаємо, що за тими паролями. Зараз ми з вами спробуємо зробити ще одну перевірочку, перевірочку надійності наших паролів. І тут таке ж питання, да? Скажіть, будь ласка, подивіться, перший, другий, третій. Якщо ми будемо говорити про надійність паролів, то наскільки ми можемо визначити, який з цих паролів, прихованих, ми їх поки не знаємо, більш надійний? Можемо визначити,
не можемо визначити. Плюс – можемо, і тоді напишіть, який надійний. Мінус – не можемо, і чому? Ось таке запитання. Так, у нас є різні відповіді. Не можемо, поки така у нас. Так, зараз хвилиночку. Так, ну, у нас, бачите, така відповідь, що ми не можемо визначити більшість, да, паролів, тому що ми цього пароля не знаємо. Але ми з вами дуже часто реєструємось на якихось ресурсах, де нам говорять, ні, такий пароль не можна, треба обов'язково, щоб одна була велика, одна маленька, щоб було там нижнє підкреслення або спеціальний знак, ну, точніше, був спеціальний знак, і ми вже вибираємо, який. І таким чином ми можемо... О, у нас є шикарна відповідь. Але сучасним нашим учням, сучасним нашим студентам щось говорити немає сенсу. Вони мають все перевіряти. І ну, в себе на заняттях, на уроках я завжди кажу, ну, беріть, діставайте, коли ви заходували телефони, перевіряйте кожне моє слово. Нічому не довіряйте, я можу помилятись, ми всі можемо помилятись. І це не просто нормально, це класно. Так от, щодо паролів. У нас, звичайно, є сайти, на яких ми можемо перевірити надійність пароля. І ось тут ті три паролі, які були зашифровані, ви побачите, скільки написав нам один з таких ресурсів, написав, скільки йому потрібно часу, щоб зламати паролі подібного вигляду. Ага, зрозуміло. 1, 2, 3, 4, не підходить, мабуть, в кеші там у них лежить на перевірці. Одна секунда. Вже непогано, вже щось перевірялось, бачимо символи. І ми бачимо поєднання, простенький пароль, поєднання і вже цілих 16 секунд. Тому ми виходимо на сайт і намагаємось перевірити свої паролі. Але перед цим говоримо про безпеку. Говоримо, слухайте, слухайте, а ви впевнені, що це правильний сайт? А ви впевнені, що він не збирає наші з вами паролі? Тому в мене запитання, а як перевірити надійність свого справжнього пароля, не передаючи цей пароль сторонньому ресурсу? Ваші варіанти. Можна мікрофоном, щоб не писати. Як мені перевірити свої паролі? Так. Абсолютно вірно. Ми замінимо великі маленькі літери там, де це зручно. І давайте ми зараз з вами одразу. Я вам зараз скину цей лінк в чатик. Кому зручно з телефона, можете взяти QR-код. Так, і давайте, будь ласка, чат наш почекає, зробіть схожий на ваш пароль, і ми чекаємо. У мене там 62 роки на мій пароль, ну такий собі, я скажу по надійності. Скільки часу піде на злам вашого пароля? Заміняємо великі великими, маленькі маленькими, цифри цифрами, спеціальні знаки спеціальними знаками. Імітуємо свій пароль. І, будь ласка, ваші відповіді. Зараз ми знайдемо людину з найбільш надійним паролем. Так, Аня, 519, непогано, непогано. Так, ще, будь ласка, ваші парольчики. Так, 3 роки, але зі зміною. Ну, 86 століть, мені здається, переможе зараз, ні? Ні, можливо, ще у когось є... Не так, переможе. Так. 2 мільйони років, як вам таке? 2 мільйони років – це хороший, непоганий пароль. Здайте такий пароль, здайте, ми будемо собі ставити. Здайте нам такий пароль. 20 мільйонів років. Ольга В'ячеславовна, так. О, дивіться, які у нас круті є паролі. Боже, 6 днів. Аня, нам треба щось робити з моїм і з вашим паролем. 3 години. Мало. Збільшуємо. Так, супер. Можемо з вами рухатись далі. Зараз будуть дуже-дуже прості питання. І ці питання я попрошу на них відповідати вчителів інформатики. А поставте, будь ласка, плюсики.
вчителі інформатики. Зараз ми вас трошки потестуємо. У нас зараз буде. Нічого, нічого, в презентацію віддам все. Дивіться, у нас зараз пішли плюсики від вчителів інформатики. Будь ласка, ми зараз їх трошки. Як це? Сертифікація. О, сертифікація. Так, дивіться, у нас є двоє вчителів, 139 років, непогано. Так, Ольга В'ячеславна, ставте плюсик, будь ласка, в чат. Катерина, Катя, ставте Я плюсик. Я ще не определилась. Давай, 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 Оля, давай, давай. Зараз до вас будуть питання, а всі інші зможуть відпочити 5 хвилин. Так, у нас є три вчителя. Насправді 4, я точно знаю, що 4. Так, от всіх, кого я знала, кого я побачила в чаті. У нас є 4 вчителя інформатики. Дивіться, які прості запитання. Чому до вас? Тому що насправді ці запитання вже потрібні для всіх. Це вже не для уроку інформатики, це вже не для вчителів інформатики, це вже питання для всіх. Але для всіх вони потрібні не такі, які написані в підручнику інформатики. Вибачайте, автори підручників інформатики. Тому що вони мають бути людською мовою визначені. Тому зараз я прошу відповісти на ці питання поки для себе і розказати про це іншим. Але саме ось ці знання нам потрібні для того, щоб ось ці прості правила захисту, про те, що ми постійно говоримо дітям, і створення надійного пароля, і двофакторна аутентифікація, і те, що ми будемо використовувати різні паролі для різних акаунтів, про це ми не забуваємо, але я впевнена, що тут точно не про інформатику. А тепер ось таке запитання. Вчителі інформатики можуть поки розслабитись, вони, мені здається, знають відповідь. А мені тепер дуже цікаво, чи є у нас от зовсім такі люди з гуманітарної, можливо, сфери, які не дуже там знайомі з тими технічними різними питаннями, тому що зараз запитання буде до вас. У нас всі технарі зібрались. Ну, добре. Давайте тоді питання. Скільки комп'ютерів на картинці? Знову ж таки, ми постійно будемо говорити, що ми все маємо доводити. Ми не віримо на слово, ми не відкриваємо підручники, що комп'ютером називається електронна обчислювальна машина. Так, є декілька варіантів. Тут одне питання достатньо проблемне. І воно проблемне, навіть якщо брати різні джерела. Є варіант. Ага. Мені, чекайте, мені дуже подобається. Відповідь 9. Просто, знаєте, вона мене зараз зачарувала, бо я тут бачу 8. Ну, можливо, там за картинкою один ще. Окей, давайте подивимось, що ж дійсно з цього. А як довести? Як довести? От ми можемо вчителів інформатики спитати. Як довести, що це комп'ютер, а це не комп'ютер? Можете дуже коротко про це хто-небудь мікрофоном. З вчителів інформатики. Простим людям, які от ми я зібралась, я не знаю. Розкажіть, пристрої як... введення, пристрої виведення, опрацювання інформації і що там ще у нас? Все, все, три. Все, супер. Да, супер. Да. Давайте тепер подивимось, хто це все придумав. Придумав це все фон Нейман. І все, що ми зараз з вами робимо, працюємо там. А ще збереження, вибачте. Беремо. Він сказав трьох достатньо. Введення, виведення, процесор, пам'ять, все. І все, що може бути, все, що обробляється, все, що ми можемо ввести дані, вивести дані, і те, що ми можемо запам'ятати, от від цього прекрасної машинки, бачите, яка цікава машинка ліворуч, да? З самим автором цієї архітектури, до смартфона, який зараз у нас є, в принципі, ось воно доведення того, що ми можемо вважати комп'ютером. І так, має бути це все між собою поєднано, тобто має бути програма, яка дозволяє взаємодіяти між цими компонентами. Супер! Давайте повернемось до нашого слайду. Чи можемо ми сказати, що всі 8 картиночок
То скоріше приклад, його треба переробити. Дякую. Там треба зробити іншу нормальну картинку, як завжди, не вистачає часу. І ось тут давайте з вами подивимось. Так, дякую. Там чия лінійка, прибирайте. У нас такий принцип, да? Хто намалював, той за собою видаляє. Так, і давайте зараз з вами спробуємо все ж таки розібратися з пральною машинкою. Так? Чи можна її вважати комп'ютером? На даний момент, з тими, з якими, скоріше, ми з вами маємо справу, то ні. Але дуже близько до нас підходять інші часи. І часи, коли ми можемо приєднати до інтернету холодильник і сказати: «А завантаж мені, будь ласка». Там пральна машинка, да, ось вона ліворуч стоїть внизу. Так, як тільки наша пральна машинка вийде в інтернет, це означає, що в неї вже з'явилась та система, яка дозволяє поєднати між собою пристрій. Можливо, ми будемо нею користуватись, наприклад, віддалено. Можливо, ми будемо їй давати різні функції. Тобто до того, щоб вона стала справжнім комп'ютером, я впевнена, що вже є такі машинки. Просто, ну, точно не в мене вдома. Але ось такі моменти вже все ближче і ближче. Ще там 10 років тому ми не могли назвати годинник комп'ютером. А тепер ми телефонуємо з нашого годинника. Точніше, ми приймаємо дзвінки, маємо дуже багато застосунків, маємо дуже багато функціоналу в годиннику. Часи звернення до холодильника, закупи продукти в Новусі, також вже дуже близькі. Ну, не говоримо вже про такі речі, як бортові комп'ютери, автомобілі і так далі. Ну і тепер давайте ближче до уроків інформатики, тому що, як показала практика, без цього зараз нікуди. Вчителі інформатики тут якраз можуть відпочити, а ми з вами поговоримо про те, чи однаково з комп'ютером ми робимо різні обчислення. Відповідь, звичайно, ні. І ось тут пояснення чому. Так? Ми маємо з вами систему десяткову, основну, як основну, там інші ще. А комп'ютер має систему двійкову. Боже, як він з цим всім порається, якщо в нього є лише дві цифри – 0 і 1. Ось тут у нас є принцип. В школі на уроках інформатики це достатньо довго вчать. Як показали наші тренінги з дуже гуманітарними дітьми, то насправді це робити не обов'язково. От, і достатньо, так, і достатньо всього-навсього. Зараз одну хвилиночку. Отак ми зробимо. Зрозуміти цей принцип, спіймати його на цьому моменті і перейти до розрахунків в двійковій системі. І зараз у мене питання, скоріше, до тих людей, які вперше бачать двійкову систему. До речі, це нормально вперше бачити двійкову систему. Це нормально не рахувати в ній. Це не наша з вами система. Нехай в ній рахує комп'ютер, нам зрозуміти, що відбувається. Отже, дивіться, так само, як збільшуються розряди в десятковій системі, як тільки у нас заповнений повністю розряд, ми переходимо до наступного, дописуємо нулі, а потім плюс один, плюс один, плюс один і так далі. Ось принцип. І в мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, чи є у нас в чаті зараз люди, хто ніколи не працював з двійковою системою? Киньте плюсики, смайлики, що хочете. Хто не знайомий з двійковою системою? Супер! О, я вас обожнюю, пані Вікторія, буду вам тоді розказувати. Бачите, тут всі все знають. О, нас вже більше. І ось тут принцип, як працює, власне, як працює з двійковою системою наш комп'ютер. Тоді у мене питання до вас зараз. Скажіть, будь ласка, а якщо 4 – це 1,0,0, 5 – це 1,0,1, додали одиничку, то 6 – це буде скільки? Напишіть, будь ласка, я попрошу Анастасію, пані Вікторію, напишіть, будь ласка, в чат, як ви думаєте, що це буде? Яке це буде число з нуликів і одиничків? Наступне.
Давайте спробуємо подивитись на шестірку. Так, забагато. Дивіться, плюс один, один. Так, давайте покажу, як це робиться. Дивіться, ось у нас, не те, так, ось у нас є 1, 0, 1, і ми маємо додати одиничку. Але 1 плюс 1, бачите, не вистачає розряду, переходить сюди одиничка, і маємо ось такий результат. Далі наступне число, і знову додаємо одиничку. Додаємо, розрядів не вистачає, переходимо в наступну, і ось тут уже з'являється 1 і 3 нулі. Ну, ось таким чином ми рахуємо у двійковій системі, і вся інформація у нас зберігається в бітах і байтах. А в мене тепер питання до людей, дуже близьких до інформатики. Скажіть, будь ласка, а чи завжди було в байті 8 бітів? Хто з вас до сьогоднішнього дня був знайомий з 7-бітними байтами, з 6-бітними байтами, з людьми, які пам'ятають 4-бітні байти? О, бачите? Є у нас плюсики. Так от я хочу сказати, що я знайома з людьми, які працювали в 7-бітній системі. Це все відбувалося на початку 90-х, точніше в кінці 80-х років. Це дуже цікава історія. Якщо раптом ви викладаєте інформатику і ще з цим не познайомились, то познайомтесь з історією, як починався один байт. Він починався з 3 бітів. І це дуже цікава історія прогресу і розвитку обчислювальної техніки. А в нас запитання. Ну, бачите, це запитання, воно не дуже етичне, ось в чому. Тому ми його розділимо на дві частини. У нас є іменинний тортик. З цього моменту ми з вами, незалежно від того, знайомі ми з двійковою системою, не знайомі, познайомимося пізніше, поцікавимось, до речі, після нашого заняття. Ми можемо дуже сильно зекономити. Дивіться, у нас починається урок економіки. Для того, щоб святкувати дні народження, нам не потрібно купляти 15 свічок, 30 свічок, 45 свічок. Нам достатньо набагато менше, якщо ми будемо святкувати у двійковій системі. Нам навіть 8 свічок не потрібно. Але нехай буде 8, тому що це байт на сьогоднішній день, він не змінюється. Для того, щоб вам було легше рахувати. Да, оце смайлик дуже хороший насправді. Тому що економія, ну це ж ви розумієте, це ж наше все. Так, було дуже давно, бачите, люди вже порахували. О, це дуже дякую. Це, власне, переформулюємо запитання. Кому вже було стільки років? Ось таке запитання. Давайте, кому вже було стільки років? Я точно знаю, що у нас є в чаті люди, яким ще немає стільки років. Аня, в мене на тебе вся надія, що ти зараз все правильно порахуєш. Так, і ось ми бачимо. Так, ми бачимо відповіді. Так, для тих, хто зараз дивиться на це все з жахом і з питанням, звідки вони це все взяли, буде невеличка шпаргалочка. Дивіться, ось тут підписані степені двійки. Це у нас один байт. В ньому 8 бітів. Крайній біт має нульовий розряд. Тобто дивимось там, де горять свічки. 2 в четвертій плюс 2 в нульовій. 17 років. Якщо треба 16, ми просто задуємо одну свічку. Якщо треба 15, прийдеться за ці дві пригасити, а перші 4 запалити. І ось таким чином нашого іменинного тортика достатньо для будь-якого дня народження. Можете перевірити. Навіть для довгожителів. Так, питання тепер до інформатиків. У нас є підручники з інформатики, і там написано, що відбувається операційні системи, прикладні, там такі страшні речі написані. Я боюсь читати підручники з інформатики. От тому давайте зараз з вами дуже коротко сформулюємо для всіх, що ж відбувається з нашим комп'ютером, коли ми натискаємо кнопочку Power. Які 3 кроки? Що перше, що друге, що третє? Візьміть мікрофончики. Тестування вчителів інформатики.
Подається на біос електрика, Так. перевіряється пристрій і Так, все, викликається достатньо, дякую. операційна. Перший пункт закінчили, все суперово. Будь ласка, хто-небудь другий? Другий крок. А якщо співпадає мнення, да? А ще Тобто ж ми не... енергія, перевірочка Далі, і далі, Олечка, далі. діалог. Так, що далі завантажується? Дивіться, у нас перший пункт, якщо чесно, діти... Операційна система. Операційна система, після операційної системи все інше. До речі, наші учні про перший пункт більшості своїй нічого не знають. От, тому було б дуже непогано їм про це повідомити і показати їм це на практиці. А якщо це в класі, то вимкнути комп'ютер, але увімкнути принтер, а потім увімкнути комп'ютер, і поки, от коли вони бачать, що це якісь має дії, то вони такі: вау, що зараз відбувається? А от зараз подається живлення і так далі. Ну, отже, BIOS, операційні системи, прикладні програми. Цього абсолютно достатньо. Тепер поговоримо про безпеку комп'ютер. Питання риторичне, але мені дуже подобається ця відповідь, що безпека. Це не абсолют, це оцінка. Ось цей маленький поточний термін часу. Безпеки вже давно не існує. Як тільки наш комп'ютер вийшов в інтернет, ось ці червоні долоньки про те, що все, ми з вами зараз в небезпеці, до речі. А як же підвищити рівень безпеки? Можна? Звичайно, можна. І отут перше таке, мабуть, запитання до всіх, з ким ми зараз працюємо. Чи звертаєте ви завжди увагу на адресу сайта, з яким працюєте? У когось це просто вже, знаєте, ну, що називається, звичка. А хтось на це, можливо, не звертає уваги взагалі. І мені було б дуже б хотілося, щоб після сьогоднішньої нашої зустрічі з'явилося більше людей, які піднімають очі на адресу і дивляться, а що там написано? Там є ота літера С, там є ось цей замочок, чи його немає. Це було б дуже-дуже непогано. Навіть цього одного достатньо як результат нашої сьогоднішньої зустрічі. Чому? Тому що це і є наші протоколи. Протоколи, без яких ми б не могли користуватися інтернетом, бо інтернет побудований на HTTP-протоколі. І були часи, коли нам його було достатньо, того, що була і обмежена кількість людей в інтернеті, і там абсолютно інші інформаційні об'єми, але ті часи давно пройшли, і тепер звертаємо увагу на літеру S – security, або на замочок, або і на те, і на інше. Як тільки ми це бачимо, у нас є надія, що цей сайт безпечний. Знову ж таки, не сайт є безпечний, а є надія на те, що він є безпечним. І звертайте на це, будь ласка, увагу, особливо при завантаженні програм, скачуванні сайта і так далі. Ми дуже часто лякаємо дітей, знову ж таки, підручники інформатики, у такі цілі глави про безпеку комп'ютера. І там починаємо розказувати, як вони мають це робити, встановлене, які види. А вони нас не дуже розуміють, я хочу про це сказати. Чому? Тому що вони з цим не стикаються на практиці. Зараз такі часи, що безпеку, нашу безпеку, наших пристроїв, наших комп'ютерів, власне, взяли на себе інші люди. І якщо ми будемо притримуватись правил доброчесності, правил уважно працювати з захищеними сайтами, і плюс ще два правила – це не забувати погоджуватись на оновлення антивірусного програмного забезпечення. Давайте от чесно, я перша людина, там ще, можливо, хто зі мною, поставте плюси або смайлики в чат. Буває така ситуація, до вас приходить оновлення програмного забезпечення, а вам нема коли, і ви лете пізніше, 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 а потім пізніше може не наступити. О, точніше, воно є, але воно вже не таке, як має бути. І ось таким чином ми можемо з цим трошки собі, ну, скажімо, ускладнити життя. За нас Ну, тут смотря на операційні... який пристрій оновлення Так, приходить. так, так. Так, абсолютно вірно. Але операційна система,
програмне забезпечення вже забрало в нас цю роботу. Але все ж таки, давайте погодимось на те, що якщо приходить оновлення, то ми довіряємо і ми оновлюємо, бо в нас ліцензійні програми, вони щось про це знають. І наша з вами задача не вимикати цей захист, тобто не перевіряти там, не знаю, кожен тиждень, як це було раніше, не робити там резервні копії, як це було раніше, а просто довіритись оновленням і не забувати про них. Ну, я б ще хотіла розказати про одну. Так, може це на себе брати операційна система, автоматичні оновлення. Але, якщо чесно, я знаю людей, які кажуть, та ні, це зайве, давайте я це все повимикаю, і так красиво все вимикають, а потім бувають цікаві ситуації. Ну, до речі, таким чином до нас приходять програми-вимагачі саме на відключений захист. Ну, і ще б я все ж таки звернула увагу на Brandbauer, на те, щоб тримати його в комп'ютері увімкненим. Отут я записала невеличку гівку, це дуже просто. Просто поцікавтесь, можливо, ви працюєте за комп'ютер, який не ви налаштовували, можливо, це не ваш власний комп'ютер, можливо, він десь знаходиться. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо ми працюємо, чи у нас не вимкнено цей захист і чи він у нас взагалі існує. Так, ну що ж, ми з вами будемо рухатись вже до завершення і залишається невеличка прогулянка інтернетом. Теми, які нам всім знайомі, з якими ми зустрілися останнім часом, мабуть, більше, ніж за всі роки попереднього нашого спілкування з комп'ютерами, але все ж таки на них ми маємо звертати увагу, і мені здається, тут не стільки для себе, скільки для інших. Поширити цю інформацію, розповісти людям, які досі, як той харківський таксист дивувався, який віз на скільки там 2 тижні тому жінку, яка питала, а правда, що Харків наполовину окупований? Тобто людина, вона не з-за кордону приїхала, а з Харківської області приїхала. Ну і так далі. Тобто ми маємо, звісно, на це звертати увагу. І на фейкові новини, якщо нас зачепило за емоції, то перше, особливо, що зараз відбувається в Фейсбуці, не перепощувати, а перевіряти. Це різні дії. І ось мені здається, це треба проводити такі, знаєте, коротенькі тренінги для всіх, як зарядку зранку. Не перепощувати, а перевіряти. І, звичайно, говорити про те, що звідки беруться фейки. Комусь це вигідно. Або хтось недбало ставиться до інформації. Хто може поширювати фейки? Ну, я думаю, що тут ми з вами точно знаємо відповіді, але якщо ми працюємо з учнями або ми працюємо з непідготовленою аудиторією, то було б непогано про це і запитати. Мені дуже подобається ця гівка. Вона, правда, коли є така в більш повільному, коли вона поширюється, то фейк, якщо його не підтримати, він ще по собі нічого не вартий. Він же вмирає на корню. Але якщо його підтримати і сказати, о, дивіться, ось там фейк, то це ми його підтримали, а не повідомили. Це дуже-дуже такі моменти, які зараз є в нашому житті. Просте питання, але давайте, ми давно не робили завдання, я вже достатньо багато говорю, зазвичай я стільки не говорю, вчитель має відпочивати на уроці. От, давайте, ось таке завдання, звичайне, уявіть собі, яка картинка, яке зображення, яка фотографія могла б бути оригіналом ось цього фейку? І завжди запитуємо в учнів, а як довести, що це фейк? І не повірите, доведення бувають абсолютно різні. Від доведення, тому що Photoshop існує, мені дуже сподобалася ця фраза, до доведення фізичного. І якщо хтось з дітей робить дійсно доведення через урок фізики, урок, можливо, математики, то це і говорить про що такі уроки. Ми можемо навчати фізиці, на інформатиці, на реальних прикладах, в тому ж самому датчиках смартфону. І ось ми бачимо з вами реальну фотографію. Про що ми можемо запитати? Не про Photoshop, а про чому ми можемо, як ми можемо довести, що ми можемо довести. І, звичайно, все, що стосується цифрової особистості, воно має бути, ну, не тільки
Жахливо. Вони не тільки лякають нас у ці кібератаки. Є дуже багато смішних речей, а є дуже багато речей, які треба перевести в розряд смішних, веселих, і щоб інші люди також розуміли, так як розуміють це діти, як це розуміють учні, вони, до речі, більш обізнано на це реагують і не кажуть, а, шок-контент, зрозуміла. Давайте поговоримо про клікбейти. Заголовочки, які ми дуже часто бачимо, і на які вже люди, які достатньо багато часу проводять в мережі, не звертають уваги, тому що, скоріше за все, за цим заголовком знаходиться нічого або небезпечно нічого. Ми можемо відкрити YouTube-канал достатньо пристойних нібито людей і там побачити, що саме відео ніяк не відповідає заголовку, що цей заголовок було придумано. У мене є декілька каналів, за якими я слідкую, і це просто, просто жах, що люди роблять. Ну, а у нас з вами буде... Дивіться, завдання ось таке. Ми можемо скрізь підставляти будь-що. Ну, завжди слово «котики». Ми можемо придумувати ось ці клікбейт-заголовки, на які ведуться люди, скрізь. Соцмережі відкриваємо, там просто засилля таких речей. Ну, а в мене для вас завдання, яке я дуже люблю. Перед вами кіт Буч, перед вами реальна ситуація з його життя, і я попрошу хвилиночку на те, щоб придумати і написати клікбейтний заголовок для цієї події. Я нагадаю трошки, дивіться, ось тут у нас приклади жахливих заголовок, на які люди ведуться, більшість людей ведеться. Ну, ті, у кого Харків окупований. Так, і давайте подивимось, що ж ми нагенеруємо. Абсолютно творче завдання. Так, дивіться, тут дуже важливо, щоб подивіться, на який заголовок люди будуть більше всього клікати. Так, от на заголовок обережно, так. Ви навіть не уявляєте, так, звичайно, що чекає кота через хвилину. Все, вже всі пішли, і любителі котиків, і, я не знаю, фан-група котиків вже пішли дивитись, що ж там буде далі з нашим котом. Ось такі клікбейт-заголовочка, від кого ховається наша Мурка. Доставка завіта шокувала. Кіт Буч зараз почув і образився на оцю Буч мурку. Вигнаний з кімнати, Оля, бо не давав займатись. Вигнаний щойно, 10 хвилин тому. Так, дивіться, тут вже видно, що хтось доставочку з Авіто собі має, ну, таку, скажімо, непозитивний досвід в цьому. Так, супер. Ну, ось такі завдання, які ми можемо придумувати, з якими можемо відпочивати. Ну, і я хочу показати відео, я думаю, ви його бачили, його обожнюють показувати вчителі української мови і літератури. Я дуже боюсь це відео, я одразу хочу сказати, мені дуже складно реагувати на те, як ми спілкуємось з духами предків. Але ось ми можемо побачити цілу серію діпфейків. Цілу серію відеозображень, згенерованих за допомогою штучного інтелекту. І це нас приводить до того, що це ж не, скажімо так, не монтаж, да? Це генерація, це створений продукт, це те, що створює штучний інтелект. І тут у нас з'являються великі-великі питання, чи кожному відео ми можемо довіряти. І скоріше, чим іде далі, тим більше згенерувати відео. Дайте штучному інтелекту завдання згенерувати відео з веб-камери і дайте йому відео попереднє, і він згенерує. Тобто, як доказ, наприклад, в суді, це вже скоро, дуже скоро ці питання зникнуть. Ну що ж, у нас з вами майже фінал. Я вам дякую, що ви дотримали, витримали це все. Запитаннячко, давайте себе перевіримо. Давайте чесно. Скільки пунктів з цього ви дійсно притримуєтесь їх, їх використовуєте? Я одразу хочу сказати, у мене їх 5. І давайте просто, скільки? Скільки ви використовуєте? Давайте подивимось на обізнаність. Відповімо
Можливо, вам не потрібно всі 6, от мені не потрібно. Так, 2, 4 ми маємо, мої 5 я сюди додаю. 5, о, група з 5 складається, 4, також уже група людей з 4. Так, ще, будь ласочка, відповіді. І ось тут я хочу сказати, як працювати з такими пунктами. Ми дуже часто говоримо комусь, роби так, перевір себе, так треба. А запитання, а чи дійсно треба? Можливо, людині потрібен якийсь негативний досвід, щоб додати собі один пункт. А можливо, людині потрібно просто подивитись на це все і сказати, мабуть, я оцю штуку з сьогоднішнього дня додам до своїх пунктів. І це буде не 2, а 3, не 5, а 6, не 4, а 5. І це буде наш з вами крок у бік безпеки цифрової особистості. Ну що ж, ми з вами завершили. Ось таке тестування з вами пройшли, тут хіба що сертифікатів немає. І можемо завершити сьогоднішню нашу зустріч. Вона була дуже такою, знаєте, першою таким вступом про те, а що ж за цифрова особистість, а як вона має себе захистити, як вона має захистити основні свої, ну, скажімо, точки виходу в цей цифровий простір, комп'ютер. Було б, звичайно, дуже б хотілося поговорити про безпеку і використання смартфонів для досліджень, про види шкідливого забезпечення, так, знаєте, більш лайтово подивитися, що ж там відбувається, про атаки і загрози, про кібербезпеку, про кіберзахист. Я думаю, що ми наступного разу і на наступні зустрічі зможемо це зробити. Хто такий Бранбауер? Супер! Так, щодо хто такий Бранбауер? Давайте ще одне питання, дуже-дуже важливо. А хто ще не працював з чатом GPT? Давайте, це важливо, це чесно. Бранбауер, то можна і в гуглі пошукати. О, супер, супер. Я маю це зараз показати. Так, і зараз я тільки переключу екранчик на чат GPT. Ось тут ви бачите запитання, яке задавалось йому сьогодні. Ми можемо створити... Так, давайте ж я ж вам посилання. Не бачимо, вибачте. Не бачите, да? Зараз, це зумчик. У мене Chrome не працює з чатом GPT. А тепер є, да? Так, так, тепер є. Має бути видно. У мене з ним працює лише майкрософтовський браузер. Я перепробувала все. Ну, такі стоять захисти, я не хочу їх прибирати. Так, ось чат GPT до вас поїхав. Там дуже проста реєстрація. Це безкоштовна версія, але я точно буду купляти собі більшу версію. І це все, що ми можемо, що ми хочемо у нього запитати, ми можемо запитати. Будь-які, ну, я не знаю, що, ну, давайте таке, наприклад, давайте напишемо так, що дайте якесь запитання, що ми можемо спитати в чат. Будь-яке запитаннячко. Що б ви зараз, от, ну, що таке Бранбауер? Було ж запитання. Він же фаєрвол. Так, і зараз хвилиночку, я оновлю чатик. Ну, ви ж розумієте, що безкоштовна версія є безкоштовна версія. І тут ми далі бачимо відповідь. А відповідь зазвичай розгорнута. Звичайно, відповіді можна перевіряти і треба перевіряти. От, але його можна попросити, він же пам'ятає, він же навчається, да? Він навчається так, як ми його навчаємо. Він пам'ятає ось цю в цьому чаті. Я можу допитати, а дай мені посилання, де про це може подивитись. А ще давайте наше улюблене. Давайте зробимо так. Зараз хвилиночку, ми зробимо ось таке запитання, які, ну, їх дуже багато, гратися з ним можна безкінечно, так. Поясни дитині 5 років,
Що таке брандмауер? Подивіться. Ну, я скажу так, я уроки зараз так пишу. Напишіть йому запитання, згенеруй мені, можна дати текст і сказати, згенеруй мені запитання з правильними і неправильними відповідями до цього тексту. Придумай три класних запитання для семикласників по ось цій темі. І ось таким чином, так, посиланнячку у вас є. Так, супер. Ще б я хотіла дати вам посилання зараз хвилиночку на саму презентацію, щоб вона у вас була. Можна так. Мені потім показати спілкування з чатом? Ой, так не можна, а треба. Давайте я зараз все, екран зараз вільний, хвилиночку я поставлю тільки налаштування. Мені здається, зараз хто вже з ним почав спілкуватись, той вже не може. Екран ваш. Дякую. Спілкування було суто професійне, ООП, ну, стосовно ваших, клас. Да, ваших, вибачте, сорі, було дуже добре, дуже гарно, ваших проєктів, але я зрозуміла, що мої діти розумніші, ніж чат GPT, і зрозуміла, що мені потрібно щось робити. Задала просте питання, ви його бачите, так? Угу. Так. Далі пішла реалізація класів з описом. Далі я пішла ще, пішла. Він там, ну, періодично зупинявся. Я змушувала його те робити далі. Ну, скажімо так, останнє питання було заготов типу графічний інтерфейс для проєкту. Він почав це робити. Ну, потім воно все працює, щоб ви розуміли. Ну, тут ви бачите багато переписок. Це все працює, воно перевірене, і графічний інтерфейс на Текінтері він написав. Тому в мене є, ну, своє питання, як з цим боротися? Ой, це, ой, знаєте, я просто, ну, ви ж розумієте, що це тема окремої зустрічі. Так, тому я для майбутньої зустрічі. Так, так, дивіться. Мене є відповідь. Мене є відповідь. Якщо ми не можемо, пам'ятаєте, да, з чимось боротись, ми маємо це очолити. Я намагаюся це очолити, тому я розумію, що мені прийдеться, ну, якось переформулювати завдання для ООП Python. Так. І, або дати якийсь бред, і нехай вони його розгрібають. А я б дала завдання, ми знаєте, що робимо, до речі, на ООП. Чим твій код кращий, ніж код чата GPT. І все. А нічим. Він видає різні результати на кожний запит. Так, видає. І це, ви ж бачите, що нас очікує. Коли ми говоримо, що штучний інтелект зараз змінить освіту 100%, він змінить і інші галузі. Але от зараз нам просто показали цим прикладом, цим чатик, оце ж один тільки чатик, а ми далі йдемо, ті, що є ресурси штучного інтелекту, а вони ж все більше і більше відкриваються на безкоштовні. Вони ж були, але вони були закриті, вони всі були платні. І тепер їх почали відкривати, щоб показати нам, як все зміниться. Абсолютно не підходить те оцінювання, яке ми маємо. Не просто там ми його маємо підлаштувати, ні, його треба викинути. Оцього оцінювання не існує з цього моменту. Це фікція, яка вже через рік не буде працювати взагалі. Ті запитання на відтворення, які там, відтвори параграф підручнику, зроби за завдання, нікому не цікаве. Все, що може зробити чат GPT, нікому не цікаве. І ми маємо це прийняти і почати виходити з цього. А й друге буде запитання, знаєте, мені дуже подобається тріз задачі. В них є принцип дуже хороший, вихід там, де вхід, відповідь там, де проблема. І саме тут ми починаємо змінювати запитання. І, наприклад, запитання по ООП, це вже з того, над чим ми зараз працюємо, вже із чатом, ну, у мене політехнічний ліцей, який просто здає зараз все на чаті GPT. Ну, 99% всього, всіх предметів. Я кажу, окей, а яке б ви задали таке запитання, щоб перевірити вашу роботу, і це без чату, і діти самі це придумали. І одне було запитання, він сказав, так ви ж завжди нас питаєте, а де в тебе була найскладніша проблема? А як ти її вирішив? А скільки часу в тебе на неї пішло? І все, і питання знімається. Тому
Ми маємо дійсно, ви робите дуже правильно, що ми йдемо в ногу з тим, що є. Ми маємо це зараз засвоювати, ми маємо це використовувати. Я впевнена, що 1, 2, 3 місяці на вільну голову. Нам треба канікули, нам треба трошки відпочити, нам треба трошки подумати, а подивитися ще на оцю красу генерації зображень. Я малюю з штучним інтелектом. Я пишу музику з штучним інтелектом. Людина, яка, ну я, наприклад, не здатна ні малювати, ні писати музику, але я відкриваю сайт. І кажу, мамо, так з тобою непогано зробили, здається, я молодець. От, і потім я починаю думати, а чому такий колір? А чому я беру такий колір, про що він зараз? І до цього ми будемо йти, і все менше і менше, все не щезне одразу. Все менше і менше у нас буде відтворення, все менше і менше виберіть з тесту правильні питання. І ми вже говоримо з учнями сьогодні. Я дуже дякую, що мені доля підкинула в цьому році дуже багато замін. Я бачу чужих дітей, я бачу дітей, ну, яких я не викладала і не викладаю, вони мене не знають, я їх не знаю. І ми дуже багато спілкуємось, і ми знаходимо ось ці точки, які нам пояснюють, як думати інакше, як робити інакше. Ми домовились одразу про доброчесність. І що доброчесність на стороні того, хто навчається. І, звичайно, на стороні того, хто навчає. І коли ми будуємо ось це нове навчання, це навчання про давайте подумаємо, давайте порівняємо, давайте знайдемо щось незвичайне. А що нас здивувало? А де було нецікаво, а де було корисно. І таким чином ми це все потихеньку перебудовуємо. І наша теза на сьогодні – правильні відповіді нікому не цікаві. Вони вже є. Давайте створювати продукти, давайте обмінюватись, давайте мислити, давайте порівнювати, давайте в собі напрацьовувати системне мислення, напрацьовувати логічне мислення – це дуже важливі речі. Ну і, звичайно, це нас приведе до цікавого нового світу. У мене все. Дякуємо. Дуже дякуємо, дуже цікаво. Людмочка Вікторовна, дуже сподіваюся, що у другій половині квітня ми все так. ж таки ми продовжимо і зробимо, і продовжимо. Так, так, так. Мені дуже це все подобається. Для педагогів, Людмила Вікторівна. Так. Бо ми дуже, дуже зацікавлені в тому, щоб нас теж хтось чомусь навчив. Дякую, зробимо. Знаєте, я дуже це люблю. Так, дуже це люблю. Дуже люблю цю тему, дуже люблю те, що відбувається. Якби ще оцих... Ну, не зрозуміло, не було, то взагалі б ми зараз рухались би, ми б зараз створювали більше, ми б зараз мали ресурсу більше. Ну, нічого, все одно ми і це пройдемо, і ці випробування. Все буде Україна. З тим, дякую, до зустрічі, відеозапис буде, скинемо там, де були всі посилання, там під ними будуть і відеозаписи. Дуже-дуже всім дякуємо, дякую, що ви суботу виділили час. І гарного дня, до побачення. Це було дуже цікаво. Дякую.